Нельсон Мандела продовжить отримувати інтенсивний догляд, але вже дома. Знаменитий борець з апартеїдом провів у лікарні 87 днів. Туди він потрапив на початку червня з діагнозом «важка легенева інфекція». Його будинок у Йоханнесбурзі був перебудований для того, щоб Мандела зміг отримувати інтенсивний догляд там. У понеділок мешканці столиці ПАР висловили сподівання, що колишній президент видужає. На даний момент його стан, як і раніше, залишається критичним. Ми просто дуже-дуже щасливі. Вся країна молилася, щоб з цією людиною було все добре. Я дуже щасливий, що він повертається додому, оскільки він провів у лікарні дуже багато часу. Бажаю йому довгого життя. Легеневу хворобу Нельсон Мандела отримав, працюючи на вапняковому кар'єрі під час відбування 18-річного тюремного терміну.